Днями в Черкасах відбувся ветеранський форум громади захисникам. Метою форуму стала інтеграція ветеранів у цивільне життя, адже війна змусила пережити їх і відчути те, що навряд чи хтось уявляв. У складі делегації від Черкаського району на чолі з начальником Черкаської районної військової адміністрації Валерією Бандурко форум відвідав і міський голова Сергій Ананко. Уже зараз на рівні обласної військової адміністрації розроблено проєкт обласної комплексної програми для ветеранів та членів їхніх сімей на 2023-2027 роки. До дій на випередження закликав начальник Черкаської ОВА Ігор Таборець. Сьогодні основною проблемою буде реінтеграція і соціалізація ветеранів. А головним завданням саме наших ветеранських політик, над якими ми з вами будемо працювати старанно, це, звичайно, людський капітал. Ми на місцях маємо бути наскільки ефективними, щоб максимально швидко і повно, наскільки це можливо, допомогти відновити функціональність наших захисників. Саме з такої настанови ми маємо виходити, розвиваючи наші ветеранські політики, реабілітаційні спроможності і формуючи реінтеграційні інструменти, яким чином ми маємо це робити. Комплексний підхід в реабілітації та реінтеграції. Ми маємо передбачити доступність базових реабілітаційних послуг на місцевому рівні. І вже на стадії реабілітації мають запрацювати реінтеграційні інструменти. Мається на увазі, перш за все, звичайно, коли ми говоримо про доступність на самому першому рівні, це в тому числі і робота вже на амбулаторних наших прийомах. Да, робота, коли перше звернення йде в громади. Робота, коли прийшла родина захисника, який ще на передовій, а родина вже звернулася з якимись питаннями. Наша команда проводить свою роботу з реінтеграції ветеранів. На базі Черкаського обласного контактного центру функціонує адаптаційна платформа для забезпечення потреб військовослужбовців. Основні питання, звичайно, стосуються надання юридичної допомоги, проходження належного лікування, реабілітації та психологічної допомоги. Утворено координаційний центр підтримки цивільного населення при Черкаській ОВА, у складі якого саме створено низку робочих груп, в тому числі і з питань ветеранів, військовослужбовців та членів їх сімей, і група з питань ментального здоров'я. Проведено аудит послуг, які можуть отримати ветерани у громадах, у тому числі реабілітаційних послуг. За результатами цього аудиту, друзі, ми бачимо, що нам є над чим працювати, а окремим громадам, мабуть, прийдеться починати взагалі з нуля. Для проходження навчання з надання допомоги ветеранам у громадах сформовано групу із числа надавачів соціальних послуг. Але цих фахівців повинно бути не декілька десятків, а сотні. Сотні, тому що ветеранів і захисників, що повертаються, буде дуже багато. Плануємо зараз, кого залучати, де залучати і як залучати. І будемо, саме головне, навчатися на всіх рівнях для того, щоб ця велика команда соціальників, так їх назвемо, людей, які будуть співпрацювати з нашими ветеранами, з їхніми родинами, було якомога більше. Поки військовослужбовці проходять службу, ми вже повинні працювати дійсно з їхніми родинами. Нашим завданням є навчити всіх фахівців, які будуть взаємодіяти з ветеранами, адаптувати алгоритми роботи до потреб захисників. Ключове правило – ветеран не може бути залишеним напризволяще. Структура влади на місцях має бути модернізована. І модернізована таким чином, щоб врахувати потреби захисників. І в цьому буде проявлятися дійсна спроможність громад до цього виклику, непростого виклику. Один із варіантів адаптації ветерана до мирного життя – це реінтеграція через роботу, освіту, перекваліфікацію або відкриття власного бізнесу. Роботодавці, по-перше, мають з честю і повагою зустрічати цих працівників. І про це, якщо пам'ятаємо, говорив президент в своєму зверненні. І, по-друге, це колективи мають бути готові до взаємодії з ветеранами. І тут теж потрібні навчання і адаптація програм саме корпоративної соціальної відповідальності. Тобто ми маємо вміти зустрічати, спілкуватися, взаємодіяти і досягати результату колективами уже за присутності наших ветеранів, наших захисників. Наступний, кожен метр нашої звільненої території дуже дається тяжко нам.
І кожен захисник, де б він не був, є справжнім героєм, без сумніву, героєм і для родини, і для нас, для всіх черкащан. Суспільство має цінувати і пам'ятати про це, віддаючи належне всім, хто вже повернувся або ще повернеться. Тим більше, друзі, коли наші захисники, на жаль, повертаються на щиті. Це має стати основою нашої національної пам'яті. Я закликаю всіх моїх колег на місцях з громад не нехтувати цими правилами зустрічі наших героїв. Дорогі друзі, я ще раз відверто всіх запрошую до роботи. Ми розуміємо, що сьогоднішні виклики, вони наші спільні виклики. І як ми неодноразово кажемо, що ми маємо спільно їх долати. Повторюся, дуже приємно, що сьогодні всі гравці цієї тематики, що вони сьогодні всі присутні. Це і наші ветерани, це наші військовослужбовці, це представники всіх громад, причому переконані, що це активні члени саме цих громад, це представники органів державної влади і, саме головне, теж представники наших спільних друзів, громадських організацій, які цим живуть, цим хвилюються і переконаний, всю цю роботу ми маємо робити разом. Тож, ще раз подякуємо нашим Збройним силам, що ми маємо можливість сьогодні працювати, проводити такі форуми, реалізовувати свої правильні політики. Дай Боже, щоб їм щастило на полі бою, там геть сьогодні непросто. Ще раз дякую ініціаторам форуму, учасникам форуму, тим, хто підтримали нас. Саме головне, дякую волонтерам за підтримку наших Збройних сил. Дякую всім, хто причетний до підтримки сьогодні ветеранів. І переконаний, що ми разом, обговорені сьогоднішніх панелей, досягнемо тих результатів і рекомендацій надамо, в тому числі, на рівні міністерств, бо вони цього теж очікують. Для зручності пошуку зниклих безвісти, набуття статусу ветерана війни, переліку пільг, медичної допомоги та реабілітації, пенсійного забезпечення, професійної освіти, започаткування власної справи, грантових можливостей та багато інших інструментів була створена онлайн-платформа «Черкаський вимір» для ветеранів та їхніх близьких.